Майже 500 охочих підсилити Збройні сили України. На Прикарпатті триває набір до гвардії наступу. 23 січня в Головному управлінні Національної поліції області проводиться рекрутингова робота у підрозділі «Лють». «Лють» – це воєнізований підрозділ нового зразка, який створений на базі двох полків спеціального призначення – «Сафарі» та «Цунамі». Батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова – та призначена для відсічі та стримування збройної агресії проти України. Підрозділи будуть складатися виключно з добровольців, якими рухає патріотизм, і таких людей дуже багато в нашій державі та саме на території нашого регіону. Наразі, розповідає керівник поліції Прикарпаття Сергій Безпалько, розпочато четвертий набір кандидатів. Бажання вступити у підрозділи «Лють» виявили 378 добровольців, з них 324 – цивільні. Майже 70 осіб направлені на проходження відповідних комісій. За час роботи до ЦНАПів звернулося 476 громадян, з яких подали заявку 80. Це 18 – Національна поліція України, Національна гвардія України – 45 та Державна прикордонна служба України – 17. Але це тільки початок, люди набираються. В першу чергу правоохоронці оцінюють знання кандидатами законодавства, а також перевіряють стан фізичної підготовки та проводять психологічні тести. Це дуже важливе значення має, коли треба приймати рішення в тій чи іншій ситуації. Відповідно, вже на комісію вони вже приходять, відповідно, маючи результати цих тестів. І склад комісія вже відповідно розглядає, проводить співбесіду, оцінює безпосередньо людину і ділові якості, людські якості. Тобто ми задаємо питання, з якими стикається людина в будь-який час, в будь-який день, при тій чи іншій ситуації. І вже, відповідно, оцінюємо рівень відповідей на питання. Для мене важливо, щоб людина орієнтувалася в законодавстві, щоб вона могла відстоювати і захищати права пересічних мешканців. Також прикарпатці подають заявки на вступ у штурмові бригади Національної гвардії України. Станом на сьогодні було вже відібрано і подано заявок 45 осіб, які виявили бажання проходити службу в цих підрозділах. На вивченні на даний час перебуває одна особа, проходить військово-лікарську комісію 3 і вже зараховано на військову службу 8 чоловік. Натомість до бригади Держприкордонслужби подано 38 заявок. З них 21 заява через сайт МВС та 17 осіб особисто звернулися через представників Державної прикордонної служби УСНАП. Івано-Франківський – 6 заїв, Калуш – 6, Коломия – 3, Бурштин, Косів, Надвірна – по 1. Верховина, на жаль, 0. Робота організована і триває. Під час оформлення кандидатів виникають окремі моменти з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, які пов'язані з паралельно триваючими мобілізаційними заходами, але наразі ці питання вирішуються на місцях. Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук наголошує, нам потрібно звільнити наші території від окупантів. Для цього нам потрібно сформувати бригади і сформувати батальйони. Нам треба підсилити наших прикарпатських захисників, які від першого дня війни захищають нас, захищають нашу державу і дарують нам мирне небо. Нагадаємо, долучитись до однієї з 8 бригад можна у ЦНАПах області. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».